Вітаю вас, друзі мої. Я в Україні. Вчора був такий якийсь дурний і важкий день. Вчора я була з нічної зміни і, знаєте, так сталося, що не получилося в мене добре відпочити. Тому я вчора вклалася спати, навіть ні з ким не спілкувалася, а сьогодні зранку взяла до рук телефон і дивлюся, Боже мій, а там куча повідомлень. Думаю, треба всім відповісти, бо ще подумають, що зі мною що сталося. Я по своїй натурі людина балакуча, і побалакати з друзями це моє. Тому, якщо я не відповіла, то кожен думає, що що сталося. Але нічого не сталося, просто сталося те, що дуже втомилася. Знаєте, як у тому анекдоті, на похороні чоловік каже, заламує руки і каже: «Сарочка, Люба, а ти не казала, що тобі хуже всіх? Отак вчора було мені». Не зовсім хуже всіх, вінки залишилися вдома, але я позакривала всі вікна, вимкнула звук в телефоні, вклалася спати, будь-що буде. Не чула ні сирен, ані нічого більше я не чула, зате виспалася. А ще стояла дика спека, було так жарко, а потім вчора пішов дощ, і така злива була сильна, знаєте, так, як мені здається, швидко стало остужувати землю, вона почала парувати, піднялась така волога, що туманом стояла над землею. Я ніколи не розуміла, коли люди кажуть, що при високій вологості дуже важко дихати. Але, здається, так воно і є. Дихати неможливо, аж спирає дихання. Отож, мабуть, тому я, знаєте, як ото кажуть, зморена і фізично, і морально. Але випила таблетку одну, потім ще одну, та завалилася спати. Хоч виспалась. Зараз я вам показую, ви мене питали, як я вирощую тіланції. Наприклад, оце усевидна тіланція, яка вона в мене всюди. Просто всюди. По рослинам окремо висить. Головне, ця тіланція повинна добре просихати, і ця тіланція повинна бути постійно на такому, знаєте, провітрюванні, щоб, не дай Боже, не застаювалась вода, щоб вітерець гуляв між нею, інакше вона буде згнивати. Навіть оця борода, бачите, вона вже досить густа, тому я її отак постійно зрихлюю, щоб отут всередині не получалося такий, знаєте, як ото ватник. Воно повинно бути отак, нещільно. Інакше, як тільки вона мокра, так оце воно, бачите, отак починає підсихати, потім піднівати. Тому повітря повинно гуляти. А зверху в неї причеплена ще отака тіланція, яка зростає сама по собі. Ще раз кажу вам, що тіланції купляю отакі, знаєте, жорстким листячком. Дядька просили мене показати, як я зрощую і як вони ростуть фаленопсиси на блоках. От скажу я вам, що якби була моя воля, якби в мене були такі умови, я б усі орхідеї вирощувала на блоках. Тому що, якщо розібратися, то для коріння любої орхідеї потрібна не так волога, як місце, де вона може закріпитися. Корінці любої орхідеї повинні дихати. І от я що замітила, що на блоках вони зростають набагато краще, якщо їх постійно зволожувати, там оприскувати, чого, допустим, у мене не виходить. Тому на блоках в мене залишилось небагато орхідей. Деякі я маю на увазі фаленопсиси, деякі я продала, деякі я пересадила у горшик. А оце в мене зібріна, отакий собі природний вид фаленопсиса, то він залишився на блоці, бо він зростав, отак в мене, бачите, на
пробковому блоці, можна сказати, на голому пробковому блоці. Тут у нього лише трохи лісового мху, під лісовим мхом трохи мха сфагному, то не йдуть корні, не йдуть отуди, де волога. Корні просто отак беруть і облітають блок. І із чого я і зробила висновок, що їм просто треба закріпитися. А от бачите, яке листячко залишає після себе мучністий червець. Здавалося б, да, листя вже вимита, мучністий червець весь виведен, але оці всі пошкодження, що висмоктала ота потвора, бачите, отакі виходить листячка. Оці листячка тепер якнайшвидше пропадуть і будуть рости отакі молоденькі, красивенькі листячко. Я забула зняти цей фалінопсис, він уже, можна сказати, доцвітає. Ну, у нього там іще є на кінчику продовження росту. Ну, а поки це залишилася така одна квіточка. Вона чарівно пахне вона, у неї такий аромат, знаєте, лугових трав. Дуже приємна квіточка і красива, мені подобаються отака форма і такий колір, оці рисочки, віснушечки, точечки, оце мені дуже подобається. У фаленопсису на блоці із пробкового дубу трохи суховато. От скажу я вам, що потрібно фаленопсиси саджати, якщо на блок, то він повинен бути більш влагоємким. Ну от кора хвої, вона підходить як найкраще. Навіть кора іншого якогось дерева, типу акації, також дуже добре підходить. А от пробка для фаленопсиса, якщо кожного дня її не оприскувати і не поливати, то трохи суховато. Тому, як бачите, мені чоловік цей пробковий блок прикрутив до отакої товстої отакої кори сосни. І бачите, корінці ідуть туди, отуди, там, де є волога. Вони тепер будуть заходити в оці щілини, оплітати оцей блок, і так він буде продовжувати зростати. Я не буду її пересаджувати, їй тут непогано, хай так і зростає. В пробковому блоці зростає в мене і два природніх, два видових фаленопсиса. От кому тут непогано, так непогано. Так я думаю, їм тут непогано лише тому, що на пробці на цій дуже висока така, знаєте, подушка. Подушка із моху. Там такий хороший жмих мха сфагному, а зверху отак покритий лісовим мхом. І отут їм дуже даже непогано. Оце фаленопсис фінляй. Він готується до цвітіння. Кожного року він всі свої бубочки, всі свої почечки не витягує. От і цього року я дивлюся, що буде квітнути, ну, 5 квіточок, а остальні всі бутошки відпадуть. Ну, та нічого страшного. Це може є слідком того, що він також дуже добре не поливається. Все ж таки, я не оприскую кожного дня блоки, в мене не виходить. Та і замочую я їх не кожної неділі. Буває, що замочуються вони раз у дві неділі, ну, як получиться. Оцей второй фаленопсис, це фаленопсис Паріші. Парішай, його ще люблять називати на англійський лад. Ну, мені більше подобається Паріші. Отакий він красунчик, він також буде квітнути, але не зараз. Він буде квітнути пізніше. І як бачите, ось як він росте свої корінці. Інтересно, він своїми корінцями лізе в тіланції. Ну, а тіланції оці, вони прикріплені до пробкового блоку, але під ними мху немає. Вони просто так прикріплені. І ось бачите, теж непогано зростають у купі з фаленопсисами. Ростуть, і така картинка красива виходить. А от, наприклад, в мене є фаленопсис пульхра, от він на блоки не схотів.
Він чах і чах на блоки, я його пересадила у горщика. Ось, ви бачите, у нього було добре таке листя, довге вже, хороше листя, але на блоці вони, не знаю, це фаленопсис, який полюбляє дуже високу атмосферну вологу, і тому на блоці йому було засухо. Бачите, от як переїхав у горщик з імхом, з корою, тут вологість повишується за рахунок того, що корінці постійно мокрі. І тут, ну, бачите, як добре поперло листячко. Цю посадочку блоковою назвати не можна, тому що вроді як і на блоці зростає, а вроді як і у вазончику. Це також видовий фаленопсис, це видовий дорітіс, господи, як його, дорітіс пульчеріма, отакий він. Він зростає, знаєте, можна сказати, ампільно, тому він оце отак і розташований. Тут блок, на ньому прикріплена рослинка і прикритий кусочком навпіл розділений горщик кокосовий. Отак воно зростає. Чому так? Тому що по мірі свого зростання він постійно випускає отак корінці. Бачите, між вузельно, між листячком і стовбурком. І оці, потім оці корінці, вони будуть закріплюватися ось сюди. Він у мене зростав у половинці кокосового горіху, то там йому було недобре, бо закріпитися нема за що, і волога коло нього низька, тому ці корінці, вони відростали і куклились, відростали і куклились. Ось я його отак і розташувала на кусочок соснової кори, закріпила орхідейку, оці корінці, які знизу були у горщику, я їх прикрила отаким горщиком, він дихає, це кокос, він тут дуже, дуже добре дихає, а отам внутрі в нього кусочки кори і мох сфагнум. І так я дивлюся, що ось така посадка йому підходить, отак йому подобається. До речі, до пульчеріми я ще підвішую дві маленькі, дуже маленькі тіланці, такі як Регінка зараз продає у своєму магазинові по 100 гривень. Ось в мене отакі маньонки, я їх купляла, вони були іще набагато менші, тому щоб не загубити їх, бо вони маньонки такі маньонки були. Я їх розмістила отак, голими попками, розмістила отакі маленькі корзиночки, і тут вони дуже добре себе почувають. Тут і вітерець гуляє в них, і на сонечки вони висять, трошечки підсушують свої воно кінчики, бачите? Ну, це все від низької вологи. У нас дом по більшій частині дерев'яний, це сталінська постройка, тому в мене з вологістю, знаєте, важко в хаті, дуже важко, навіть в холодні часи, коли немає опалення, коли немає сонця, все рівно у нас вологість дуже високою не підіймається. Зволожувачів я маю лише один, тому він працює в іншому місті, там, де більш дорогі орхідеї і ті орхідеї, які потребують дуже високої вологи, от там я влітку включую зволожувач. А ці зростають, всі остальні зростають і, ну, мають те, що мають. Ну, а що робити? Хочеться мати орхідеї, але не всі орхідеї можуть витримувати мої умови. Тому, от може тому у мене їх і забагато, бо я все ще, знаєте, у пошуку своїх ідеальних орхідей. Це коли, знаєте, колись був мій месендж, ще до війни, знаєте, як ото у той житті, в другому житті. Я завжди казала, що я хочу багато орхідей, тому що я
тому що я шукаю свою ідеальну орхідею. Ту орхідею, яка буде безболісно зростати в моїх умовах, для якої життя в моїх умовах буде не суїцидним, де вони будуть купатися в любові і дарувати свою любов мені. Ось. От я їх сюди підвішала зараз, оці ті ланці, а потім я хочу дістати їх, ну, вже не в цьому році, в другому році, як оця орхідейка дуже добре приживеться тут, як я вже точно побачу, що їй тут добре, то такі тілочки сядуть і сюди. І в подальшому, я вам відверто скажу, я не такий прям, знаєте, не такий прям вони палкий шанувальник атмосферних рослин, ну, але мені подобається, коли вони десь там прикріплені, знаєте, як брушечки. Отут буде в мене отака прикраса, тута буде, там десь прицеплю ті ланцію. Ну, звісно, я розумію, що вони розростаються, ну, поки вони там розростуться, ті ланці зростають дуже повільно, дуже-дуже. Це неправда, хто каже, що тілки швидко зростають. Може, у когось і швидко, а у мене вони ростуть дуже-дуже От повільно. хто найкраще всього себе почуває на блоках, так це філіппінські фалінопсиси. Оце дві мої шлі'яни, отут вони прямо кайфують. От де їм саме добре, так це на блоці. В мене іще є три філіппінські орхідеї, які зростають у горщиках, то скажу я вам, там не так їм добре, як на блоках. Але в хатніх умовах, ну, блоки, знаєте, навішати просто немає де і змоги ухажувати за ними також немає. Оці, як були посаджені спочатку на блоки, так вони зростають. Мені чоловік вже тут доростив блока, він мені каже, що в мене тут уже ціле дерево, що якщо я придумаю іще якусь дерев'яшку, то він каже, мабуть, Маріна, цього вже не буде, бо і стіна обвалиться. Ну та ладно, ростуть, то хай ростуть. Бачите, як верхня шеліяна корінці свої складає ось вже на нижню. Ну, отут їм дуже подобається, дуже. І корінці такі красиві ростуть. І манікюрчик можна подивитися. От люблю я дивитися на манікюрчики своїх орхідей. Самої нема, так хоч на своїх орхідейках подивлюся. І листячко, яке красиве листячко має філіппінський фалінопсис. От як мені, як на мій смак, то найгарніші, найкрасивіші листя у філіппінців. Отакі вони в мене зайчики. Зайчики, ушастики. Отак зростають мої фаленопсиси на блоках. Винесла вам їх, чи виношу вам сюди їх на двері, вивішую, бо як піти туди знімати, то це немає такої можливості, там не розвернуться і не повернуться. Тому отакі красунчики в мене. Сьогодні в планах в мене, ой, запакувати рослини ті, що продала, ті, що виміняла, ті, що обіцяла, бо з вечора ворог гатив з усіх видів знаряддя по місту. Вони пришибії рвуться до нашого міста, не розуміють, що там вже армії немає, а оті пенсіонери і ті, хто хоче поліпшити своє матеріальне становище за рахунок вбивств, то вони тут смерть знайдуть. Добре, вчора працювало ПВО, працювала артилерія. Я спала, ворог відбитий, відкинутий, але він наносить дуже багато шкоди. Він розрушає наші домівки, нашу інфраструктуру, спалює наш врожай. Так що сьогодні я ще хочу зробити закрутки
законсервувати добрий салат із кабачків з буряком. І думаю, що зніму вам іще одне відео про те, чим можна підкормити свої орхідеї і інші домашні рослини. Це не складно, але це ефективно і дуже смачно для наших рослин. Особливо тим, хто не має змоги купити зараз добрива, то скажу я вам, добрива можна зробити із того, що є під рукою. Ось я, наприклад, сьогодні буду консервувати і вбивати двох зайців. І консервувати, і робити добриво для своїх орхідей. А на цьому в мене все. Бажаю вам всім миру, злагоди, щастя. Ворог буде переможений. Перемога буде за Україною. Все буде Україна. Тримаємося, друзі. Тримаємося. Пока-пока.